У центрі міста будинок, історична пам'ятка може посипатися прямо на голови сумчанам чи туристам. Активісти закликають владу негайно звернути на неї увагу. Як реагують люди на жахливий стан будівлі – далі у сюжеті. У центрі Сумчин на кожному кроці архітектурна пам'ятка. Приміром, є ось цей будинок у стилі сталінського ампіру. На розі площі Незалежності та вулиці Соборної руйнується. Башточка з колонами, яка чимось по формі нагадує давньогрецький храм, давно потребує ремонту. Так як наші власті, в принципі, нічого не предпринимають, я думаю, повинні побеспокоїтися жителі, може бути, цього дому. Страшно ходити тут, тому що рано чи пізно все осипеться на людей. Дехто боїться ходити під стінами будинку, а дехто вже звик. Ходити не страшно, бо я працюю тут і кожного дня туди-сюди ходжу. Ну, а історичні пам'ятки треба підтримувати і ремонтувати якимсь чином. Для того, аби відремонтувати пам'ятку, потрібні кошти у міському бюджеті та воля депутатів прийняти таке рішення. Ми ж спробували зателефонувати у департамент містобудування, але жоден з номерів не відповідав. СТС бере під контроль це питання, і ми проінформуємо вас в наступних випусках новин. Владислав Мілюкін, Дмитро Кушнір, новини СТС.